Аліна Ситер – дочка покійного поета Нестора Чира. Каже, батько присвятив багато віршів сім'ї. Багато віршів присвячено мамі. В них дуже були ніжні стосунки. Стосунки, які надавали нам приклад, як треба будувати стосунки в сім'ї, стосунки в родині. І своїм прикладом вони нам давали путівку в життя. Батько писав і громадянську ліру, і громадянську поезію, і в нього дуже вдавалося йому лірика, романтичні вірші, також сонети. Навіть за сонетарій він отримав премію імені Ярослава Дорошенка. Василь Процюк – член літературної студії «Бистрінь», яку у липні 1987 року створив Нестор Чир разом з іншими літераторами Надвірнянщини. Це не студія, навіть я б сказав, це школа, літературна школа, школа, кузня літераторів. От, і очільником був іменно Нестор Іванович Чир. Надзвичайно, кожного він міг прийняти як найріднішу людину, щоб не зіпсути, щоб не збити з того камертону, на який людина, кожен починає писати про щось. І водночас він різко казав, що як треба, а як не треба. Зараз літературну студію «Бистрінь» імені Нестора Чира очолює Олександр Букатюк. Те, що він іншим передавав, і, в першу чергу, мені, як тому, хто перейняв його роль керівника, це те, що знаходити підхід до кожної людини, він багатьох змусив з себе повірити, тому що часто ці люди звичайні, десь з села, і, скажімо, не мають такого визнання, хоча окремі мають, наприклад, Галина Христа-Новелістка, то про неї Загребельний писав, і Дмитро Павличко, так що різні в нас, різного типу люди. Нестор Чир помер 15 жовтня у 2014 році. Йому було 76 років. Модераторка події Ганна Дорошенко розповідає, що у 29 років поету відмовили ноги. Я не бачила в житті Нестора Івановича без костилів. Але сила духу в цієї людини така, що він був сильніший, мабуть, від олімпійських чемпіонів, які мають супер міцні ноги. На вечорі пам'яті представили виставку творчих досягнень Нестора Чира та його особисті речі. Я так традиційно люблю, щоб була фізична присутність людини, яка, ми не знаємо, що там, але сьогодні він з нами точно. Але щоб це краще уявити, є його костилі, з якими він, на жаль, не розлучався, є його улюблений піджак, є його сорочка, є його галстук любимий, є рукописи його творів. Тетяна Куліковська, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.